Прогноз погоди на суботу, 7 січня. Схід сонця – 7 година 34 хвилини. Захід – 16 година 22 хвилини. Місяць у тільці – 10-та місячна доба. За народним календарем 7 січня відзначається Різдво – одне із головних християнських свят. З давніх часів це день примирення, добра, миролюбності, прославлення Христа. Наші пращури примітили, якщо цього дня тепло, весна буде холодною. Якщо ж у день Різдва холодно і хурделиться, буде холодно і літом. Густий іній показує літом достаток хліба і малини. Незважаючи на урочистість свята, світлий, ясний день вказував на неврожай, а багато зірок на небі – на врожай грибів, ягід та гороху. Найнижчий показник температури – мінус 22,2 – в Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий – плюс 9,9 – у 1975. А ось якою буде погода 7 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 7 січня 2017 року у Миколаєві та області очікуються ускладнені погодні умови. Сильний сніг, хуртовина, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця, снігові замети. Вітер північний – від 17 до 20 метрів за секунду, місцями по області – до 25 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 75%. В Миколаєві нічна температура – мінус 14 градусів, а в день – мінус 12 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується 13-17 градусів морозу, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 12 до 16 градусів нижче нуля. Це був прогноз погоди.